представляли політичні конкретні сили, то вони, очевидно, розраховували на підтримку своїх партійних сил. З іншого боку, політичні сили ще мали якийсь торг до останнього моменту, коли треба було висувати фактично до кінця липня. І тому останніми, хто з'явився вже на цьому, якби, на цій прямій виборчій, то це були кандидати від політичних сил. Мажоритарники ж почали значно раніше. І що цікаво, що мажоритарники розпочали із благодійних фондів. Тобто це є одна із тих тенденцій, яка була характерна фактично і для всієї України, але особливо для Тернопільської області. Я на цьому зупинюся. Це одна із специфік нашої області. Це поява чисельних благодійних фондів і праця мажоритарників через них. Так, можливо, це вже трохи перестрибуюче, але знову ж таки, зупиняючись на мажоритарниках і самовисуванцях, і тому, наскільки вони намагалися знайти якусь підтримку виборців, покажу, ми вже вчора це демонстрували. Але це теж один із останніх трендів кампанії, це друга половина жовтня. Ми взяли тільки один округ, як приклад, це 167-й Чортківський, це є газета Юрія Чижмаря, де на останній сторінці є таке гасло «Я обираю свободу, разом змінимо країну». Власне, «Свобода» написано тим самим піарним, який виконує і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і навіть знизу, тут я роблю рекламу прес-клубу, є фотографія на фоні цього банера з однієї із прес-конференцій, коли кандидати могли зійтися, і тут є Олег Сиротюк і Юрій Чижмар. Власне, тобто, якби приклад того, як один із кандидатів намагається використовувати чи згадувати про політичну певну силу на свою користь. І знову ж таки, 167-й округ, той самий округ, Володимир Величко. Тут в нього гасло «Підтримуючи мене, підтримуєте свободу і підтримуєте цінності та сповідує ідеологію ВОЗ». Тобто, знову ж таки, ще один із таких прикладів, то, що мажоритарники, які стартували, можливо, те, що я згадував раніше, які намагалися через різноманітні благодійні фонди і подібні акції війти, тобто для них один із цих моментів, видно до кінця цієї кампанії, що все ж таки підтримка певної політичної сили має значення, і тому цілий ряд мажоритарників використовують такі засоби, щоб асоціювати себе з певною політичною силою. Хоча ми знаємо, що конкретно ця сила, то вона має, ну, підтримує іншого кандидата від власної об'єднаної опозиції по цьому округу.